До редакції М-студіо звернувся пан Владислав, який опікується лісом, що знаходиться на території села Шенборн. Чоловік вже неодноразово помічав, що здійснюється незаконна вирубка лісу. Минулого тижня йому вдалося спіймати крадіїв на гарячому. Я займаюся цим питанням вже більше року, то вже майже півтори року. Після того, як я першого разу виявив пні та кореновища, якими було вимощено місток через струмок, тут на цій частині лісу. Після чого, походячи по лісу, я виявив дві суцільні вирубки, які були проведені. І декілька санітарних вирубок, на яких взагалі не було ні стовпчиків, не було ні поміток на стовпчиках. Якщо навіть там один або два стовпчики були, вони були взагалі без поміток, що це за вирубка, коли вона почалася, коли вона закінчується. Дивлячись по деревах, по клеймах на місцях вирубки, клейма ставлять тільки в основному на дуб. Граб залишається, і тому наш ліс перетворюється з дубового в грабовий, а це є порушення різноманіття лісу. Пан Владислав зазначає, що в лісі здійснюється несанкціонована вирубка. Про це свідчать дерева, що ним знайдені, адже ці дуби використовують для виготовлення високоякісних меблів та інших виробів. Як ми бачимо на цьому прикладі, вони просто не встигли ще це вивезти. І більше за все, що це тут вирубка не проводиться на цьому місці якраз. І це більш всього, що буде крадена деревина. Це я вивів в суботу, тому що в 4-й годині я зайшов в ліс. Їх тут ще не було, цього дуба. А в 6-й годині я повертався з лісу, якраз трактор вивозив звідси дрова. І вже були притягнуті сюди ці дубові колоди. А це є все живе дерево. Як ми бачимо по пням, як ми бачимо по суцільній вирубці, просвітлення. Лісники не дбають про зачищення лісу, каже пан Владислав. На місці вироблених дерев повинні саджати нові. Проте цього ніхто не робить. Лише винищення. Незаконність вирубки підтверджує те, що запланована зачистка не проводиться. Просвітлення, прорідження, що зобов'язані робити лісники, охороняти ліс. Нічого не проводиться. Ліснику Панькову при виявленні трактора в лісі, бо в 6-й годині вечора і тим більше в суботу, жодна техніка в лісі не працює, тому що закрита програма і не можна занести в програму дані, що вивозиться з лісу. Надалі, обстежуючи ліс, ми бачимо, що ні просвітлені, проріджень не робиться. На місці, де вони нібито сказали, де провелася суцільна вирубка, і вони нібито сказали, що насадили свіжі насадження, навіть якщо вони їх і насадили, то самосад грабу вже їх давно знищив. Ці дії, в свою чергу, шкодять екології. Окрім вищезазначених причин, як розповідає пан Владислав, усі масові виробки повинні погоджуватися з громадою. Нагадаємо, що за цю територію лісу відповідає Державне військове господарство. Проте досі ніякі збори проведені не були. Також неодноразово писали колективні звернення. Державне військове лісництво повинно погоджувати з громадою. Є закон про ОВД – обсяги впливу на довкілля. Повинні проводитися громадські слухання, відповідно до яких громада надає рішення, чи діяти військовому лісництву на даній території, чи не діяти. Таких громадських слухань з 19-го року, як була створена Мукачівська громада об'єднана, жодних слухань не проводилося. На це є відповідні відповіді від голови громади і від інших старост, до яких належить ця територія. Чоловік звертався до правоохоронних органів опісля виявлення крадіжки. Проте ті ніяк не відреагували та навіть не прибули на місце подій. Як далі буде розвиватися проблема з вирубкою та куди діваються дерева, питання залишається відкритим. Сподіваємось, влада дасть аргументовану відповідь.